Питання щодо змін до положення про громадський бюджет міста виявився чи не найголовнішим на сьогоднішньому засіданні бюджетної комісії Рівнаради. Серед поправок – зміщення вікових обмежень при голосуванні за громадські проекти. Комісія запропонувала дозволити голосувати із 14 років. Втім, таке рішення підтримали не усі, тож старі вікові обмеження залишились. Сьогодні в законодавстві України є можливість з 14 років отримувати ID-картки. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви бачили по механізму голосування, один з елементів ідентифікації того, хто має голосувати через інтернет-механізми, це саме ID-картка, ідентифікація конкретної персони. І порахували, що раз 14 років законодавство визначає, що кожна людина має можливість вже мати ID-картки, то з цього віку може бути і голосування. Також цьогоріч планують збільшити планки кількості голосів для великих та малих проєктів. Відтак, аби стати переможцем, малі проєкти мають набрати 300 голосів, а великі – 500. Попередні роки необхідно було набрати 200 та 400 голосів на малі та великі проєкти відповідно. Я, наприклад, все-таки вважаю, що там піднімати цю кількість, можливо, і не варто, тому що сам принцип конкурентності і змагальності передбачає, що кількість голосів має бути набагато вище, ніж 2400. Змінити структуру Рівненської міської ради та її виконавчих органів запропонував Віталій Стасюк. Також наголосив на необхідності збільшити чисельність управління державного архітектурно-будівельного контролю, ввівши 3 нові посади. Зокрема, це діловод, у зв'язку з тим, що в управлінні відсутній посада діловода, функції виконує головний бухгалтер. Також ще одну штатну одиницю просимо, таку в своєму роді універсальну, працівник, який буде виконувати функції і реєстратора, і інспекційні функції. Також комісія розглянула і питання передачі у приватну власність земельних ділянок на 8 вулицях Рівного. Із пропозицією облаштувати спортивний майданчик на вулиці Макарова виступив начальник управління молоді та спорту Сергій Шевчук. Міська рада питання прийняла до голосування. Також запевнила, що майданчик там таки буде. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. У ритмі подій. We'll be right back.